Дитяча точка «Спільна» у центрі Сміли чекає всіх смілян та гостей міста, що мають діток. Цей простір є місцем, де підтримують, допомагають, порадять. Наразі отримали допомогу від ЮНІСЕФ у вигляді дитячих наборів одягу. І набори вони однакові чи в кожному різне? Набори йдуть універсальні і на хлопчиків, і на дівчаток. По кольору, ну, можуть відрізнятись по кольору, але наповнення ідентичне в них. Так, це в нас від 0 до 3 місяців. Такий от комбінезончик, носочки. Ну і тут такий костюмчик. Це від 0 до 3 місяців. Зараз ми бачимо з вами подібний набір, але це вже набір, який пишуть наші спонсори ЮНІСЕФ, що це ж набір до 12 місяців. Тут вже додаються шалик, шапочка, рукавички. І ми бачимо такі носочки. Ну, там комбінезон ідентичний. І також збільшений комбінезон. Працівники Центру соціальних служб наголошують, що це саме підтримка для смілянських родин від європейських благодійників. Наші спонсори ЮНІСЕФ, партнерство кожній родині. В рамках діяльності нашої точки спільно зробили підтримку для містян. Тому що дуже часто люди говорять, що багато допомоги йде на внутрішньо переміщені осіб. Надійшли набори на діток від 0 до 14 років. Але сміляни, що потребували підтримки, вже одяг для старшеньких діток розібрали. Наразі залишилися пакунки для малечі до 3 років. Покажемо набор від 2 до 3 років. Тут є стильний сучасний джемпер, шалик і шапка, і перчатки, носочки. Танці якісь, да, це спортивні танці, такі можуть бути зараз, знаєте, так модно ходити. Ну, зручний дитячий. І також є джинси. Вони, може, зараз вже не такі актуальні, як були би, як було холодно, але ми бачимо, що це утеплені джинси можна потім буде носити. І також потерті. Тут є такий дитячий комплект, який можна застосовувати, власне, як домашній одяг, або піжамка, або навіть утеплені сподні. Ну, і ризачки, мабуть. І ризачки. Коли був дощ, це була така доречність. Тому що, чесно кажучи, ну, не першої необхідності ризовики, і не завжди купуєш, але вони потрібні. І діти з задоволенням взувають ризовики і гуляють по калюжам. І батьки не турбуються, що будуть змочені ноги, що діти застудяться. І це всі, весь цей набір безкоштовно смілянам за наявності паспорту і свідоцтва про народження ваших дітей. Запрошуємо, тому що сміляні також мають отримати підтримку, допомогу і відчути, що вони є, власне, центром уваги в нашій громаді, і нам не байдуже, який їх стан і як вони дбають про своїх дітей. Попередньо у нас була велика кількість наборів, вона була віком від 0 до 14 років, а оперативно було освоєно 14, 9, 12, 7, 5. Ці швидко розійшлися. Зараз ми маємо в великій кількості і готові задовольнити велику потребу від 0 до 3 років. Речі на дитячій точці, що знаходиться на першому поверсі готелю «Сміла», видаються з 9 до 13 години. Але сама точка працює з 9 до 18. В рамках проєкту «Спільно соціальні послуги» тут проводиться дуже різноманітна робота. В рамках проєкту «Спільно соціальні послуги» у нас діє соціально-психологічна підтримка дітей та їх родин у часи війни. Зокрема, ми велику увагу приділяємо саме емоційному розвитку дітей, організовуючи наші заходи із елементами арт-терапії, групову роботу через тренінги, взаємодію із дітьми через гру і через підтримку самої дитини в цій грі. Щоденно розписані заходи відповідно вікової категорії. Це і арт-терапія. Працюють підліткові клуби, які спрямовані на розвиток особистості, навички комунікації, емоційний розвиток і формування емоційного інтелекту підлітки. Також діє клуб для самих наших маленьких смілян та гостей міста, де вони вчаться пізнавати цей світ, розвивають дрібну
моторику і вчаться взаємодіяти один із одним. І також діє клуб із творчого розвитку дітей. Має він таку чудову назву «Майстерня чудес», де діти через розвиток своєї творчості вчаться пізнавати цей світ. Майстер-класи більше розраховані на другу половину дня, тому що діти знаходяться в школі, да, вони можуть прийти сюди після школи. А для самих маленьких, які не відвідують садочок, до обіду діють на 11:30. Що четверга ми запрошуємо малечу доєднатися до заходів із театральної логотриміки, називається цей курс. Вже чимало смілян та родин з числа ВПО знають про діяльність дитячої точки спільно. Але ті, хто вже скористалися тут хоч раз послугами, стали і постійними відвідувачами. Я являюся опікуном своєї внучки Кузьменко Аліси. І вона сюди ходить на заняття, на читайлика. Все їй подобається. Грація приходить сюди. З задоволенням відвідує тут. Тобто у вас постійно з'являється вільний час трошки більше? Ну і так, да, в мене, звісно, в мене для себе вільний час, а вона займається і подобається. З користю тут проводить, да, час. Да. Допомагають тут нам і дають, і іграшки дають, все, що хочеш. Так що дуже... Чи скористалися ви тими наборами? Так, да, і набор ми отримали. Від ЮНІСЕФ? Да. Все підійшло? Да. Ну, ще трошки великувата курточка, так все отлично. То вже ходите? Так, да, да. Та запрошує, Інга Вікторовна запрошує, і ми приходимо, коли нам кажуть, група у нас создана, були тобто всякі майстер-класи тут, да. Тут багато чого буває, дуже цікаво. Всі новини та розклад занять на дитячій точці спільно можна дізнаватися на сторінці Смілянського центру соціальних служб у Фейсбуці.